Уже за кілька днів в Україну прийде справжня зимова казка. Після сухого і відносно теплого тижня, який протримається до 10 листопада, варто готуватися до значного похолодання та снігопадів. Згідно з даними радару погоди Вентускай, перший серйозний сніг слід очікувати вже із 15 числа. Атмосферний фронт із південного заходу накриє Буковину та Прикарпаття зранку, а до кінця дня снігові опади поширяться на західні, північні та центральні області. Температура у цей день коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, а в Карпатах обіцяють морози до мінус 4. Наступного дня, 16 листопада, сніговий фронт просунеться ще далі. Снігопади очікуються у східних, південних та центральних регіонах. Місцями сніг падатиме доволі інтенсивно. Температура в суботу не перевищуватиме плюс 2 градусів у день. А вночі 17 листопада стовпчики термометрів опустяться до мінус 1, мінус 5, а у Карпатах місцями і до мінус 7 градусів. І вже 17 листопада сніг ще затримається на Донеччині, після чого негода поступово покине Україну, а температура почне підійматися до більш комфортних показників – до плюс 8 на заході. А поки що цього тижня панує прохолодна, але досить суха погода. За прогнозом синоптикині Наталки Діденко, вночі 6 листопада очікується від мінус 3 до плюс 3 градусів, а в день температура прогріється до 6-11 вище нуля, подекуди на Закарпатті та півдні – до плюс 13. У Києві, до прикладу, обіцяють без опадів і плюс 7-плюс 9 в день. Вітер північно-західний, рвучкий, тому теплі шапки і пуховики вам знадобляться. Також Наталка Діденко нагадує, що осінь – це час зміцнювати імунітет. Тож пийте вітаміни, подбайте про сезонну гуму на колесах та насолоджуйтеся затишком вдома. Залишайтеся здоровими та готовими до зими. В Україну прийшла негода. Харків'яни та кияни зустрічають перший цьогорічний сніг. Паралельно з цим у столиці – справжнісінький деревопад. А у Дніпрі через наслідки стихії є постраждалі. Яких ще сюрпризів природи варто чекати? Про це у випуску за мить. Але спочатку підпишіться на канал «Сейчас» і можемо починати. «Укргідрометцентр» попереджає – у понеділок, 4 листопада, по всій Україні можливий мокрий сніг із дощем. За даними синоптиків, опади будуть супроводжуватися поривчастим вітром швидкістю до 20 метрів на секунду – а стовпчики термометрів можуть опуститися до 2 градусів морозу вночі. Зокрема, у Харкові вже навіть фіксують сніг. Місцевий житель на тлі снігових пластівців фільмує наслідки нічної атаки по об'єкту інфраструктури. Його напередодні обстріляло авіабомбою. Давайте побачимо. Що зробили? Я вчора в нема. Вроді поляння живий. Це, мабуть, все одно не треба повідомити. Все. Очевидно. Що зробили швидко? Швидко зробили. Очевидці вже бачили перший сніг і у Києві, та на його околицях. А від ранку столицю донімає сильний вітруган. Свідки активно опублікують у мережі відео та фото наслідків негоди. Через вітер у місті зриває паркани, огорожі і дахи кіосків. Жителям радять не виходити на вулицю без нагальної потреби, оскільки по всій Україні на сьогодні оголошено штормове попередження. Особливо у північних та західних областях. Там очікуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Такий буревій вже наробив неприємності у місті Дніпро. Люта негода зриває металеві листи покрівлі із будівель та штурмує конструкції. Через вітер на проспекті Поля на людей впала зупинка. Повідомляють, що нею придавило двох жінок. Їх вже дістали. Недалеко від місця аварії впала велика гілка ще й Навернацького. А недалеко від місця цієї аварії впала велика гілка Навернацького. Пошкоджена рослина обрушилася на проїжджу частину і зачепила автівку, що була припаркована обабіч дороги. Цілий стовбур всією своєю вагою звалився на транспортний засіб у дворі на Калиновій.
Дерево значно пом'яло капот. Скоріше за все, у салоні на той момент ніхто не перебував, адже автівка стояла на парковці. І ще одне дерево впало на дорогу на Донецькому шосе у напрямку Правого берега. Водіїв закликають бути уважними на дорогах і радять не залишати машини під деревами. Стихія знеструмила вже більше 70 населених пунктів по всій країні. «Укренерго» заспокоює. Енергетики продовжують відновлювальні роботи на лініях. Також зазначається, що споживання має тенденцію до зростання. Станом на 9.30, 3 листопада, рівень споживання на 8,5% вищий, ніж попереднього робочого дня у п'ятницю, 1 листопада. Причина насправді лежить на поверхні – все через відчутне падіння температури. Люди намагаються зігрітися електроприладами. Така негода утримуватиметься до кінця доби. Хоча, за даними синоптикині Наталки Діденко, ще у вівторок, 5 листопада, північно-західний вітер рвоне до 15-20 метрів на секунду на сході. Вдень там буде лише 1-4 градуси вище нуля. Вночі мороз затримається. Нарешті території повітря прогріється до плюс 4, плюс 8. У Києві завтра сухо, вночі мінус 3 градуси, а вдень – плюс 6 градусів. Потепліє ж в Україні нарешті знову 6-7 листопада. Отже, діліться у коментарях, чи застали ви перший сніг. І пишіть, з якого ви регіону і яка у вас погода. Слідкуйте за нашими випусками, аби завжди залишатися в центрі подій. Бережіть себе і рідних.